Україна – країна лісів і степів, потужного сільського господарства, а отже тварин – свійських та диких. Де є тварини, є ветеринари, адже про здоров'я тварин треба піклуватися. Ветеринари у нас хороші, обізнані і віддані справі, як і науковці та дослідники, хоча працюють вони часто здебільшого на ентузіазмі. На жаль, на сьогодні українські науковці, да і практики, не озброєні, ну, скажімо так, обладнанням, реактивами і всім необхідним, щоб своєчасно реагувати на ті зміни, які нам дає, значить, зміна клімату, глобальні зв'язки і так далі, і так далі. Сучасне дослідницьке обладнання – річ не дешева. На щастя, ще 8 років тому Україна підписала угоду зі Сполученими Штатами Америки в рамках програми «Нано-Лугара» зі спільного зменшення загрози. І до угоди приєдналася Академія аграрних наук України. Про яку загрозу йдеться? В глобальному і змінюючому світі существує більше 1000 вірусів і більше 500 бактерій. В відповідних умовах вони викликають різні захворювання, в тому числі і патогенні. Ключовими завданнями програми зменшення загрози є покращення можливостей спостереження за захворюваннями, обробка небезпечних патогенів у належних умовах біобезпеки та спільні наукові дослідження. За цей час уряд США модернізував 9 лабораторій в різних областях України. We do this because we think that the security, the health of people in Ukraine, of in this case animals, agriculture, is inseparably connected to the health of animals and people all over the world. Та на сучасному обладнанні ще треба навчитися працювати. Тому в Інституті ветеринарної медицини в Києві щойно відкрився новий лабораторний навчальний центр – високотехнологічна лабораторія, донором якої стало Міністерство оборони США. Вход бактеріологічної лабораторії тільки через сам пропускник. Власне, у центрі дві лабораторії – вірусологічна та бактеріологічна, побудовані згідно жорстких правил безпеки та оснащені надійним і точним обладнанням. Компанія Black & Veatch та українські будівельники витратили на будівництво трохи більше року і результатами задоволені. It's excellent project. We had excellent cooperation from the Ukrainian side and from US side, so everybody worked together. Дуже важливе приладдя знаходиться на технічному поверху інституту, адже саме тут відбувається підготовка води та повітря, а також створення від'ємного тиску в лабораторних приміщеннях для підтримки біобезпеки. Цей навчальний центр використовуватиметься для підвищення кваліфікації лабораторних працівників з усіх регіонів України. Для чого попередньо американські експерти проведуть низку тренінгів з навчання українських спеціалістів. Така лабораторія, яка оснащена за останнім словом науки і техніки, дає змогу навчати людей на вищому рівні, дає змогу ставити діагнози більш точно. Це неоцінена допомога для української ветеринарної медицини. Звичайно ж, лабораторія проводитиме і важливі дослідження, адже її надсучасні умови та обладнання дають можливість швидко та точно визначати можливі проблеми та знаходити їх рішення. Мені, як клінічному лікарю, практичному лікарю ветеринарної медицини, вкрай важливо знати, що в Україні є найсучасне діагностичне обладнання, яким ми можемо скористатися. Директор інституту доктор Ничик мріє про те, що проведена в центрі науково-дослідницька робота підніме рівень та престиж вітчизняної ветеринарії. Якщо результати досліджень будуть наші визнаватися, це й дасть можливість нашим фахівцям публікуватися в дуже суттєвих і іноземних журналах. І це говорить про те, що ми будемо виходити на зовнішній світ з результатами наших досліджень. Повірте мені, у нас є що показати світові. Відкриття нового лабораторного навчального центру у Києві – це і свято, і великі плани на майбутнє. І ще один приклад щедрої і щирої допомоги американського народу Україні. Сьогоднішня програма має колосальне значення для України. It's one of these pieces where the security of Ukraine is inseparable from the security of Europe and the United States.